У тролейбусах Івано-Франківська можна буде оплатити проїзд через смартфон. Уже з березня у тестовому режимі безготівкову оплату у своєму транспорті запровадить комунальне підприємство «Електроавтотранс». Тут запевняють, на запровадження електронного квитка для проїзду необхідно близько 16 мільйонів гривень та щонайменше 2 роки часу. Оксана Гуменяк продовжить тему. Наразі в «Електроавтотрансі» вивчають досвід інших міст. Поки ж не вступить у силу закон про впровадження у міському громадському транспорті електронного квитка, у тестовому режимі із березня франківці зможуть оплатити проїзд у тролейбусах через смартфон. Ми почнемо з комунального підприємства «Електроавтотранс». Одним з перших таких реалізацій – це буде безконтактна закупівля через смартфони квитків. Це буквально у березні місяці вже розпочнеться роботу. Закон, ви знаєте, ухвалений, але він почне діяти з 7 травня. Ми вивчаємо зараз різний досвід інших міст, тому що сьогодні електронний квиток ніде ще не запроваджений. В деяких містах є великі кредити, таких як у Львові, Вінниці, на запровадження. Ми вивчаємо цей досвід і виберемо оптимальний варіант. Електронні квитки з'являться у місті не раніше, аніж за 2 роки. Аби придбати необхідні валідатори та виготовити картки, необхідно щонайменше 16 мільйонів гривень. Сума взята з того, що на діючий склад транспортних засобів комунального підприємства необхідно встановити 170 валідаторів. І зважаючи на ту ціну, яка на сьогоднішній день є на ринку, плюс виготовлення 15 тисяч транспортних карток, тобто ця сума буде складатись приблизно 16 мільйонів. Це така перша інвестиція, яка необхідна. Ну і крім того, написання відповідного програмного забезпечення. Поки ж управління транспорту і зв'язку і комунальне підприємство «Електроавтотранс» має підготувати рішення щодо приїзду студентів у громадському транспорті за гривню.